У Вінницькому вищому професійному училищі сфери послуг сьогодні немає занять. Ми уроки відмінили, наказом по училищу, буде відпрацювання в інший термін. Сьогодні учні прощаються з Ларисою Миколаївною. Заклад Лариса Ворона очолила 2001 року, розповідає її колега Алла Карпюк. Вона зробила цей заклад передовим, тому що вона його вивела в 100 кращих закладів України. Та як голова асоціації працівників профтехосвіти всеукраїнської, вболівала за всю профтехосвіту. І цей заклад для неї, це її дітище, вона робила його як взірець для інших. У профтехосвіті Лариса Ворона пропрацювала 45 років. Вона заслужений працівник освіти України, кавалер ордену княгині Ольги. Нагороджена знаком Макаренка. Останніх 18 років очолювала вище професійне училище сфери послуг. За цей час у закладі ввели кілька нових спеціальностей та напрямків, зокрема перукарська майстерність, туризм. За керівництва Ворони студенти почали проходити практику за кордоном. Дуже сильно допомогла і ми поїхали на практику до Греції. Коли ми поверталися вже додому на батьківщину, я зателефонував Ларисі Миколаївні. 5 вересня я з нею розмовляв. Це була наша остання розмова. Говорили про практику, як прийшла практика. Ділилися з нею своїми емоціями, тому що вона завжди любила послухати, як пройшла практика. Вестибюль училища сфери послуг заповнений людьми. Із Ларисою Вороною прощаються студенти, викладачі, друзі, знайомі та колеги. На великому проєкторі транслюються світлини, де вона усміхнена, у колі колег та родини. Такою розповідає подруга та кума Любов Коваленка, жінка була завжди. Важко говорити про Ларису Миколаївну в минулому. Це була така яскрава зіркала. Навіть тоді, коли вона хворіла, в неї був ясний розум, гарна пам'ять і оптиміст в очах. Ми були з донечкою, це її похресниця. Вона нас заряджала оптимізмом. Ольга Орел, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.